Важкий військово-транспортний літак Іл-76 розбився у Івановській області Російської Федерації. Літак зазнав інциденту під час запланованого польоту, не зумівши долетіти до злітно-посадкової смуги аеродрому. За відомостями місцевих засобів масової інформації, цей літак здійснював навчальний політ та провів у повітрі лише декілька хвилин. Внаслідок загоряння двигуна під час маневрування стався вибух. З інформацією Міністерства оборони так званої Російської Федерації, на борту літака перебувало 15 осіб, включаючи 8 членів екіпажу та 7 пасажирів. Свідчення очевидців та відеозаписи показують, що під час зниження від літака, який палає, відокремлюється невідомий об'єкт, схожий на двигун. За попередніми даними, літак зазнав катастрофи на території кладовища біля села Богородське, що знаходиться неподалік від аеродрому. Очевидці повідомляють про великий стовп диму на місці падіння, також триває пошуково-рятувальна операція. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.